Доброго дня, друзі! Хочу вас запросити взяти участь в благодійному аукціоні. Він почнеться в понеділок. Всі посилання я дам в описі відео. На аукціоні лоти і я свої давала, і також буду брати участь в торгах. Всі виручені кошти підуть на діток, на дитячий будинок. Знову ж таки, вся інформація буде в коментарях по посиланнях. Те лоти, які будуть виставлені, вже є в Фейсбуці в загальнодоступному альбомі. Ось на нього також дам посилання, побачите, може щось цікаве вас зацікавить, а може хто і захоче додати свій вклад у вигляді рослин на продаж. Ось такі справи. В понеділок починаємо. Всіх запрошую. Ну, і до скорих зустрічей.